Там щось таке красиве. Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа. Поздравіте. Зава? Да, зава. Отвори Господи. У нас пусто, попросил, бачите. Днем народження. Днем народження. Мені кока-кола прийшла. Ні, це не кока-кола. Просто ти мені... Відкривай. Що ми тобі даруємо? Жемчуг. Ти хочеш амру до народження? Зарядка. Що там? Бери. Таня від устимчика. Бери, бери. Поїде. Читай. Голос читай. Наш до... Сине! Читай, читай. Дорогий. Що ти забираєш? Денис, ку. Вітаю на побажне. Він зараз покладе. Зараз покладе. Голос накажи. Даруємо тобі. Те, що ти найбільше любиш. Денис, хай побігає від часу. Що? Квест. Де? Денисик тримає, Любчик. Бачиш жабка? Там де жабка? Оля! Оля! Так, тепер треба зібрати буде слово. Першу букву Любчик дістав. Буква А. Дістав? Букву А, так. Так, Любчик прийшов зі школи, у нас отакий шалений дощ іде. Ой. Любчик щось знайшов. Так, що це дає? Тепер забираю це все тобі. Ой, а я. Починаємо нашу... Тільки голосно. Дякую приходу. Тобі потрібно відгадати слово загадку. Яке допоможе зрозуміти, який твій головний подарунок сьогодні. Завдання 1. На кухні знайди тарілку з супом. З'їж. Друге, з'їж. Третє, знайди завдання. Пішли? Так. Любчик знайшов ще одне завдання. Завдання номер 2. І розгадав. Ребус, що тут означаєш по цьому ребусі? Посудомийка. Ну давай, шукай. Давай. Відкривати? Доставай. Це лего. Мотоцикл. І тут щось. Це і буква У. Устим. Ні, не устим. Закривай, закривай, закривай. Устимка. Твої посуди, потім помити. Україна! О, прикольно, до речі. От, а наступну підсказку знайдеш, якщо буде слідкувати. Слідувати. Слідувати цим рекомендаціям. Стань біля посудомийки. Пройди три кроки вперед. Раз, два, ні. Один, два, три. Поверни праворуч. Поверни праворуч. Зроби крок. Дивись ближче. Два кроки. Два кроки праворуч. Один. Тільки ти ж розвертайся. Крок назад. Та все, давай. О, давай. Один. Три. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. Тепер що там написано? І поверни куди? Верни його. Верни його. Так, і тепер що? Давай. 5,
Что такие дощи? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Що далі написано? Шукай. І шукай, тепер шукай. То ти знайшов уже ж? Отам! Ні, ото, правильно ти знайшов. Що там? Нічого собі, пістолет! Який? Намочився трохи. Снайперський. Клас! Ти радий? Покажи, який пістолет. Все, це вже тобі не треба, я себе викинула. Це патрони навіть! Ти що? Завдання 4. Супер! Тепер у тебе є стільки бук. Догадайся, що це? Здогадуєшся? Що це? Ні, тоді наступне завдання. Зроби математику, а потім знайдеш ще підказку. Ну що, пішли робити математику? Вікно! Що за вікно? Ну давай. П'яте завдання. Тепер трішки відпочинь. Ти на крісло сядь, де написано. Знову Е. Яка буква? Теж Е. О, це мабуть Ши. Це Ши. Давай не складай, бо це Ауша. Агуша. Каша. Ну все, давай, Лючик, іди. Тут ще Е. Не сяду. Давай, стрибай, попай. Чисти тут. Що це таке? Це пукалка. Та що, живіт болить чи що? Ні. Клас? Клас. І ще відкривай. Тут? Ні. Ні, піднімай. Ось. І ще одна підказка. І. Завдання 6. Мабуть, ти вже трохи зголоднів. Тоді ти на двір і знайдеш щось перекусити. Піцу. Ця карта тобі допоможе. Що там? Я геть знаю вже давно цю карту. Що тут намальовано? Знайди. Жаба. Де жаба? Жаба тут, в цьому озері живе. Да. Добре, що тут ще намальовано? Чекай, не спіши. Оце це дерево. Оце це. Почекай, зупинись, я хочу показати. Ага. Оце це дерево. Ага. Оце це черешня. Ага. Це оці камінчики, це оті. Покажи, чекай. Ці камінчики, це оті. Ага. А це отой батут, і оце піца. Ось! Ось, печеться піца у нас в печі. Ось так. Ось тут така нитка. Іва. Читай. Читати? Можемо на тумбочку? Давай потримай. Читай, давай мені букву. Завдання 7. Тобі вже майже вдалося. Ти крутий. Тепер залишилась остання буква. Заспівай свою улюблену пісню на фоні місця, призначеного своєю рідною країною. Там буде твоя остання підказка. Що? Ще читай. На фоні місця, а далі? Оце. На фоні. Ну, блін, де ти читаєш?
на фоні місця, пов'язаного з моєю країною. Там буде твоя остання підказка. Це як де це? А, ти прав. А, молодець. Заспівай пісню, а потім. Що за пісня? Не знаю, яку хочеш. З України, геть, геть, геть з України, москаль не красивий. Молодчинка. Давай, забирай підказку. Вимучили. Ні, на кафе. Кафе чого? Іще букви. Друге слово. Кафе і... Ну що? Спіцю подивимося, куди вигра. О! І? Назад прочитай. Один з цього боку прочитай. Суші! Почекай. Суші. Піца. Ні, не так, не так, не так. Вона відкривається, не так. Вона відкривається. Добре, добре. Синя, то синій подарунок. Тату її покаже. Покажи його. Нічого. Почекай, не крути. О, яка прикольна. А ззаді тут такий золотий. Ось твій основний подарунок, хлопчик, диви. Коробки був. Заховався. Ось то було, ти казала його не рвати. Ого. Ого. Стой. Суші. Сьогодні будемо їсти суші в ресторані. Класно. Так. Ти хочеш? Підемо? Так. Класно. Класний звук вес, прикольний. Так. До речі, мені ще в школі давали жалейки. Це в школі давали жалейки і ще оцю давали в школі, так? Так. Це і ще оце так? Давали в школі. Де ти, які тебе ще подарунки тебе сьогодні? І ще... Кишеня тебе що? Можеш показати, як він працює. Пістолет. Пахне? Пахне і чіпси. Ви ти зняй тепер з упаковки. З днем народження! Вітаємо з твоїми 8 років. Де твоя ще кулька 8 років? Кулька! Клас! Ой! Клас! Ми тебе любимо, Любчико. Все тобі найкраще. Давай цьомитися. Вісімка і буде. Клас, якраз. Якраз, бачу, вона догоріла. Загадай бажання, ти загадав? Я загадав бажання. Слава! Клас.